Понад 1 000 000 гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. В Будапешті пройшов саміт європейської політичної спільноти. Як зазначалося, там мали обговорити безпекові виклики в Європі, але так неофіційно головною темою цього саміту називали те, а що робити Європейському Союзу після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах в США. Про те, як відреагувала Європа, що саме ми там побачили, ми поговоримо з нашим наступним експертом. Тарас Семенюк, журналіст-міжнародник, аналітик Інституту освітньої аналітики Solid Info, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю. Ну от ми дійсно чули таку поширену думку, що Європа перелякана тим, що Дональд Трамп переміг на виборах в США. Які ознаки ми бачимо цього? Ви знаєте, я би не сказав, що вся Європа перелякана перемогою Трампа. Як мінімум, публічно двоє політиків висловлювали підтримку Трампу. Це Віктор Орбан та Роберт Фіц. Ну, я думаю, що в Європі теж назбираються так званих таємних прихильників Трампа, які, можливо, не публічно поки що себе проявили, але, очевидно, вони тайкома були прихильниками Трампа. І тому не вся Європа, я думаю, така добра половина фактично, вона є прихильником Трампа і в ньому саме вбачає, ну, певну таку зміну політики, зміну динаміки. Це в ньому можуть вважати перегортання завершення ось цього етапу, довгого етапу європейської історії, яка пов'язана саме з демократичною партією, ну і фактично нову сторінку саме з республіканцями, тому що республіканська партія за Трампа сьогодні це не є та сама партія, що, наприклад, за Рейгана, за часів Рейгана, або за часів, наприклад, Бушів, так? Хоча, вибачте, що перебуваю, сам Трамп постійно говорить, що він якраз, як цей, хочеться сказати, послідовник Рейгана, він як мінімум про це говорив, так-так. Ви сказали про те, що так, це може бути перезавантаження стосунків, відносин, вибачте, з США. Ми побачили, що, звичайно, президент Зеленський також відвідав цей саміт. Більше того, це такий перший його візит до Будапешту, до Угорщини з часів, з початку повномасштабної російської агресії. І серед іншого ми також побачили, що він був досить різким на своїй прес-конференції. Я тут на одну з цитат наведу. Він назвав окремих представників країн, які хочуть заморозки, так, ну от просто припинити стріляти з боку України диванними експертами. Значить, що стосується ceasefire, ну в сенсі якраз припинення вогню. Дуже страшний виклик для всіх наших громадян. А хто такі ви? Ваші діти вмирають, вони там гинуть. Це називається диванні експерти, люди, які не пережили війну, пережили її в книгах і в кіно. Це інша історія. Люди, які мають спілкування з Путіним, але ніколи з ним не воювали, це і є аналітика без глибокого розуміння війни. Тобто, мені здається, що раніше президент України настільки різко не критикував, скажімо, Європу. Як ви оцінили цю репліку? А що залишається президенту України говорити, коли він сидить фактично в столиці країни, лідер якої прем'єр-міністр Орбан виступає за те, щоб Сполучені Штати припинили постачання зброї Україні, і він вважає, що це зупинить війну. Ну так, звісно, на його думку, беззбройна Україна очевидно буде більш поступливою, мабуть, в переговорах саме з Росією, і тому Зеленському нічого більше не залишається, як говорити різко, емоційно. Я думаю, що це абсолютно зрозуміла і правильна позиція, так? Тому що європейське співтовариство, власне, яке було засновано в 22-му році, нагадаю, так звана європейська політична спільнота, так, яка збиралася в Будапешті, це було засновано в 2022 році як відповідь на агресію Російської Федерації до України. Тобто, що робити далі? І це була така платформа для об'єднання не тільки європейських країн, але й партнерів за межами Європейського Союзу, тому саме понад 40 країн стали учасницями цієї спільноти. Це не є політичний орган, але це є в певній мірі впливова така ком'юніті, яка би мала мати єдину позицію.
Ну і очевидно, як то кажуть, сьогодні вона відбувається в Будапешті, вчора відбувалася в Будапешті. Значить, якщо ти перебуваєш на території свого, скажімо, противника, свого опонента, назвемо це так, в політичній, ти мусиш говорити різко. І тим більше була перед цим зустріч з Марком Рютте, президента Зеленського, і ми бачимо, що в самому Альянсі є різні погляди на війну в Україні. Тобто, якщо Марк Рютте офіційно і говорить про присутність на Курщині солдат з Північної Кореї, є лідери європейські, які сумніваються в такій присутності. І вже навіть в нашому інформаційному просторі це питання окремі так звані дивані експерти теж називають, що такої, що північнокорейців там немає. Тому, очевидно, потрібно говорити різко і наголошувати, тому що моє враження, що багато європейських еліт, вони наче хочуть відгородитися муром такою, таким високим муром від України, і знову ж таки зіграти цю свою стандартну історію про те, що війна десь далеко, вона не стосується, нехай українці з росіянами самі там розбираються, що їм потрібно. Потрібно зупиняти війну, та всі це розуміють, що потрібно зупиняти, але яка ціна цієї зупинки війни буде? А недостатньо виграти війну, достатньо перемогти мир, тобто мир, який буде після війни. Адже мир ми плануємо на роки, не на кілька років, а на десятиліття, щоб більше війна не продовжувалась. Ну і, власне, тому така відбувається іскріння, скажімо так, між президентом України та окремими політичними лідерами, які настоюють на тому, що зброю Україні треба припинити подавати, і тоді війна зупиниться. Наче тоді Путін буде, скажімо, більш поблажливий, чи буде, скажімо, більш миролюбний. Ну, це те саме, що хотіли задобрити Гітлера, так, перед початком Другої світової війни. Давайте віддамо йому території, він заспокоїться, і все буде чітко, все буде зрозуміло, все буде правильно. Ми бачимо, до цього це призвело. Натомість окремі європейські політики не вчать історії. Тому маємо такі непорозуміння всередині, ще й на тлі того, що в Німеччині розвалюється правляча коаліція. Це теж є наслідок виборів в Сполучених Штатах Америки. Європа входить у це такий формат змін, формат непередбачуваних змін. Тому я думаю, що саме 25-й рік буде десь, мабуть, в певній мірі визначений з такої політичної точки зору остаточного формування ось такого, мабуть, образу Європи. Вона буде праворадикальна, ультраправорадикальна, чи вона буде все ж таки такою помірною, якою вона залишається зараз? От серед тих політиків, які з самого початку широкомасштабного російського вторгнення говорили, що просто треба припинити постачати Україні зброю, і все закінчиться, був якраз Віктор Орбан. От ви сказали дійсно про те, що він вітав перемогу Дональда Трампа в Європі, можливо, найбільш бадьоро зі всіх. Більше того, він саме зробив ставку саме на Трампа, він їздив до нього ще навіть до початку, до речі, такої офіційної політичної передвиборчої кампанії. Чи ми зараз спостерігаємо те, що дійсно саме Орбан, людина, яка відстоює російські інтереси в Європі, стає головним комунікатором, головним європейським політиком, який буде розповідати Трампу, а що потрібно Європі? Очевидно, Орбан вже почав таку руш ще задовго до виборів в Сполучених Штатах Америки. І що, скажімо так, він зробив свою ставку ще на Трампа, коли рейтинги його були не доволі такими високими, коли, наприклад, з'явилася на політичному олімпі в передвиборчій гонці Камала Харріс, і ми пам'ятаємо тоді, як швидко зростав її рейтинг, він все одно говорив про те, що Трамп є його союзник, він відвідував Трампа. Орбан хоче зробити з себе такого, я це назву в лапках, посла Сполучених Штатів Америки в Європейському Союзі. Тобто це умовно не через Брюссель, а через Будапешт, де мали вирішуватися всі серйозні справи. І комунікація
мали би відбуватися через Орбана. Він хоче бути таким золотим посередником між європейськими країнами та Сполученими Штатами Америки та посередником до Росії та Китаю. Відповідно, Орбан хоче зіграти таку от золоту роль, щоб всі справи велися саме через нього. І цей, не знаю, чи йому це вдасться, але ціль саме така, як на мене. І він поступово її досягає, тому що перемога Трампа робить його справді сильним в Європейському Союзі. І це не означає, що від нього потрібно відгороджуватись, але спілкуватися ще ближче, ще потужніше і ще з більшими аргументами на користь того, що війна в Україні – це не є проблема України, а ця проблема і Угорщини теж. Тому що в іншому випадку, якщо Україна буде, скажімо, поступатись, то, очевидно, Угорщина буде під своїм кордоном мати російські війська. І, як мінімум, це призведе до політичної нестабільності. Тому я думаю, що, очевидно, Орбан хоче грати таку роль, але це ж питання, ми розуміємо, що є один інструмент, який Орбана стримує. Це є вибори в Угорщині, і вже опозиційна партія Тиса, якщо я не помиляюсь, вона називається, вона фактично зрівнялася з рейтингом з його партією. Відповідно, це питання часу, коли Орбан може фактично зійти з політичного олімпу. Тому він робить максимально швидкі кроки для того, щоб заручитися підтримкою Трампа та інших політичних сил різних країн Європейського Союзу, щоб втриматися на політичному олімпі, інакше його знесуть. І тоді угорська політика може змінитись. Так, Петер Мадяр, це от опозиційний політик, який майже такі самі рейтинги, як Орбан, вже має, але там про цього опозиційного політика також треба пам'ятати, що він не те, щоб займає дуже чітку проукраїнську позицію, він там в плані зовнішньої політики дуже непевний, тому не впевнений в тому, чи якщо замінити шило на мило, що це буде краще для України. Я ж не знаю, чи ви бачили це відео, воно от вчора досить активно поширювалося в соцмережах. Це от на цей саміт до Будапешту також приїхав президент Румунії. Хочеться сказати, етикетом, церемоніалом Орбан його зустрічав, але той вийшов з машини, навіть з ним не привітався, але в них там є особистий конфлікт. Трошки хочу поговорити про те, а що ж ми дійсно побачили чи почули з тих заяв, які робили європейські лідери на цьому саміті. Здається, найяскравіше, як завжди, до речі, був виступ Еммануеля Макрона, президента Франції. Він, якщо дуже коротко підсумовувати те, що він сказав, він заявив, що ми не можемо бути травоядними серед хижаків. Але це ж просто риторика. І тут велике запитання на 100 мільярдів, можливо, буквально на 100 мільярдів, а чому ж Європа настільки повільна? Так, от, з одного боку, Трамп ще під час своєї першої каденції казав, що ви маєте самі вирішувати свої проблеми. І російсько-українську війну він також бачить як проблему Європи. І про те, що вони мають витрачати більше на свою безпеку, не менше 3%. І навіть 2,5, майже вже 3 роки повномасштабної російсько-української війни не спричинили, знаєте, такого величезного валу виробництва зброї, різних безпекових речей. Чув думку про те, що просто Європа не хоче погіршувати соціальні стандарти для своїх громадян. Чи це може бути відповіддю? Чи це може бути поясненням, чому Європа настільки повільна щодо своєї безпеки? Власне, щодо безпеки, мабуть, не є повільна, тому що кожна країна Європейського Союзу, як мінімум ті, що країни, які з нами є сусідами, та ж Польща, Прибалти, вони інтенсивно озброюються, тобто вони працюють над своєю безпекою. Є питання інших країн, які, знову ж таки, для яких війна в Україні є дуже далеко. І це, якби це прикро не звучало, але для них, якщо війна далеко, це не є їхня проблема. Вони не переймаються європейськими проблемами, вони переймаються своїм побутом, що є теж нормально для, наприклад, іспанця, португальця чи, наприклад, італійця. Так? Тобто вони не хочуть бути долучені, виступають проти, вони не хочуть бути частиною ось такого змагального фронту. Вони розуміють одне, що Росія велика, Росія, сильна, що там цінність людського життя абсолютно на нулі, відповідно,
Росія може кидати в топку стільки, скільки буде потрібно. І тому в них така повільна реакція, плюс лідери тих країн, вони розуміють, що населення сприймає військову риторику дуже, дуже недобре, ну, тобто сприймає непозитивно, вони бояться за свої рейтинги. Що чим більше вони будуть говорити про війну, чим більше вони будуть ці фокус маскировувати на Україну, це означає, що вони будуть втрачати рейтинги до наступних виборів, вони не переоберуться. Тобто демократія, хоча й дуже хороший інструмент управління, так, управління державою і суспільством, але вона несе теж свої ризики, тому що лідери є надзвичайно обережні, так. Тобто, ну, наприклад, і не всі, звісно, от, наприклад, в Нідерландах, так, коли Герт Вільдер сформував свою коаліцію, одні з умов того, що йому він зможе сформувати свою коаліцію на основі своєї партії, це коли умовно частиною його команди буде партія Марка Рютте, а без неї Герт Вільдерс не міг би сформувати свої коаліції. Були б просто дострокові перевибори. І склалось так, що представники партії Рютте виставили умову: ми будемо з тобою в коаліції, якщо політика щодо України не зміниться. Це підтверджували міністри, які приїжджали до України, пан Брікенманс, міністр оборони, потім міністр закордонних справ теж приїжджав. І, власне, це є позиція, так, коли партія, яка підтримує Україну, розуміє, що це безпека не тільки стосується України, це безпека всієї Європи. Тому є відповідальні еліти, але, на жаль, є ті, які виступають, наприклад, за ті ж Нідерланди. Так? Тобто Герт Вільдерс вів абсолютно таку антиімігрантську політику, зокрема, по відношенню до і дуже жорстко критикував Ізраїль за війну, скажімо так, з Палестиною. До чого це призвело? До масових вчорашніх побоїв ізраїльських вболівальників в Амстердамі. Ось вам і наслідок такої деструктивної політики. Тому, очевидно, є ті політики, які зважають на з відповідальністю відносять до різких заяв, а є такі навпаки, які тільки загострюють. Орбан відноситься до тих політиків, які не розуміє реалій. І президент Зеленський йому пояснює, ну, вчора іншого виходу не було, як на тій же ж платформі, просто пояснити справи, якими вони є. Мабуть, це саме через це і Зеленського не включили в пряму трансляцію виступів. Це поки залишається відкритим питанням, але я так думаю, що саме через це його не вивели в пряму трансляцію. Так, розумію, про що ви говорите. Тут також ми бачимо ситуацію, яка зараз розгортається в Німеччині. Так, там урядова криза, канцлер Олаф Шольц, він звільнив свого міністра фінансів, пана Ліндера. По-різному вони пояснюють причини, чому це сталося. Шольц каже, що Ліндер не хотів виділяти достатньо грошей на допомогу Україні. Ліндер каже, що він вимагав від Шольца, щоб той надав Україні саме ті далекобійні німецькі ракети «Таурус». Ну от поки що не можемо ні підтвердити, ні спростувати цього. Але що це означає? Що вже у січні буде розглядатися питання щодо довіри чи недовіри уряду. І це означає, що можуть бути дострокові вибори. В Німеччині мали відбутися парламентські вибори у 25-му році, але не так швидко, це не мала бути весна. От ще ця турбулентність, наскільки сильно вона впливає на те, наскільки є здатною Європа захищати Україну, чи давайте так, свої власні інтереси на російсько-українській війні, якщо допомога США під великим питанням? Ну, от, власне, що дострокові вибори в Німеччині, якщо вони відбудуться, це є шанс для праворадикалів максимально швидко наростити популярність. Хоча сьогоднішня соціологія, яка була опублікована в ЗМІ, про те, що об'єднання Сари Вагенкнехт, вона втратила, тобто воно втратило в рейтингах, натомість опоненти Шольца, де християнські демократи, вони піднялись, так?
Тобто, наче збільшили свій рейтинг. Це не є поганий результат для нас, так? Тобто, це навпаки. Я думаю, що навряд чи праворадикали зможуть взяти владу в Німеччині. Це б сама матриця політичної, політичного естеблішменту більше заточена на традиційні партії, так? Відповідно, але сама турбулентність, політична турбулентність, вона відвертає увагу від нас. Тобто, вона створює неприємний випадок, що країна замикається в собі, і країна умовно працює лише на політичну адженду внутрішніх симпатій. Тобто ми знову будемо чути повідомлення про те, що з Путіним треба миритися, що з газ, який йшов з Росії, це була ось цей такий золотий вік нашої економіки. Зараз ось ми мусимо скорочувати своє виробництво через дорогу енергію для економіки. Тому ми знову будемо чути парад популістичних пропозицій, закликів до зупинки війни. Європа входить в таку турбулентність, яку, власне, Трамп і посіяв. Тобто іншою такою, скажімо, баченням Європи. І це є шанс для праворадикалів. Вони в Трампі вбачають умовного свого союзника, який виступає проти правлячих еліт Європейського Союзу вже роками. Тобто ще ж в першій каденції Дональд Трамп був ярим противником конгломератів, таких міжнародних об'єднань. Так, і саме звідси виходить його ця позиція, що він виведе Сполучені Штати з НАТО, якщо країни НАТО не будуть платити так, як всі. Ось вам і ламання цієї структури, тому такі вибори можуть, очевидно, призвести до зміни ландшафту, а це те, що потрібно Путіну, бо йому не потрібно вводити війська в Європу, йому достатньо мати проросійські уряди в тих чи інших країнах, чи проросійських лідерів, і просто-напросто будуть ветувати всю політику Європейського Союзу, яка особливо буде стосуватися України. Пане Тарасе, перебив вас тут, поки що за прогнозами на німецьких парламентських виборах, скоріш за все, мають перемогти християнські демократи, тобто, поки що ми не маємо ситуації, коли або блок Сари Вагенкнехт, або альтернатива для Німеччини, тобто такі проросійські сили саме там переможуть, але, звичайно, турбулентність – це для нас погано. Дуже дякую вам за вашу аналітику. Тарас Семенюк, журналіст-міжнародник, аналітик Інституту освітньої аналітики Solid Info, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.